Коронавірусна інфекція. Поки в Україні фіксують певну стабілізацію з її поширення. Уже кілька діб поспіль майже однакова кількість, близько 600 щодня нових випадків COVID-19. За даними Мінохорони здоров'я, спостерігається і зменшення кількості госпіталізацій за минулий тиждень. Але не всюди. У Львівській і Закарпатській областях, як і раніше, залишається найбільше виявлених інфікованих. Втім, запевняють, ситуація знаходиться під контролем і щодо обліку хворих, і щодо надання їм медичної допомоги. Так заявили у МОЗ, найближчим часом будуть внесені зміни у протокол лікування. Включені нові препарати і навпаки обмежено застосування інших. Те, що дуже всіх цікавило, я хочу також сказати, що виключено гідроксихлорохін з протоколу надання допомоги для пацієнтів тяжкого перебігу COVID-19 та для дітей. Проте ми залишаємо можливість його застосування для пацієнтів середнього ступеню тяжкості групи ризику. Також на порядку денному фахівців і питання навчального процесу в школах. Поки готують інструкції для відкриття очного навчання, в тому числі в дві зміни, аби уникнути великого скупчення дітей. Але разом з тим опрацьовують декілька сценаріїв роботи навчальних закладів з 1 вересня, в тому числі і дистанційного. Бо перш за все, зазначають, потрібно утримати безпечну епідеміологічну ситуацію. В нас не було ще такої ситуації, яку ми зараз переживаємо щодо коронавірусної хвороби. В нас в країні не було пандемії в всьому світі, і ви це чудово знаєте. Тому ми повинні розробити, з одного боку, максимально комфортні правила, але з іншого боку, ці правила повинні забезпечувати безпеку, здоров'я і життю як всіх громадян, так і в даному випадку дітей. А між тим у ЗМІ з'явилася інформація, що в уряді тривають дискусії щодо подовження адаптивного карантину ще на 2 тижні до 14 серпня. Тому як COVID-19 має саме такий термін інкубаційного періоду. Такого проєкту постанови, щоправда, ще немає, але, мовляв, у цьому напрямку працюють. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті.